Йому у вирій не до снаги. На Харківському ставку оселився красень-птах. Він без пари, бо його обраницю підстрелили мисливці. Небурака так затужив, що відлітати навіть не хоче, зимуватиме на водоймі. Як зарадити самітникові? Григорій Пирлик. Він не дозволяє себе навіть розгледіти. Близько до берега не підпливає. Більше місяця лебідь тримається на середині водойми. Як він опинився тут, на околиці Харкова, місцеві не знають. Але згадують, 2 роки тому на ставку бачили пару. Вони до зими дожили, а потім я не знаю, куди вони ділися. Улетіли. Рибалки розповідають, птах-одинак оселився на водоймі після загибелі подруги. Її підстрелили мисливці. Лебідь тужить, тому й не летить у теплі краї. Орнітолог такої версії не відкидає. Лебеди действительно очень привязаны друг к другу, поскольку живут они довольно долго, и семейные группы уже даже после того, как они закончили размножение, летят к местам зимовки, все равно сохраняются. Утім, занадто романтизувати лебедину вірність Єгор Яцюк не поспішає. А історії про самогубство лебедів, котрі втратили пару, не більш ніж красиві легенди. Среди лебедей тоже бывают и разводы. Вот, иногда они решают поменять своего партнера в течение жизни. И это даже не всегда бывает связано с тем, что кто-то из них погиб. Нині про самотнього лебедя дбають мешканці селища Жуковського. Люди спостерігають за птахом і підгодовують його хлібом. Перші заморозки, льот, питання не буде, він тут може погибнути. Тому і от я... Моє предположення, краще забрати його в зоопарк, виловити, а тоді він залишиться живим. Орнітологи ж радять залишити лебедя у спокої. Перезимувати він зможе за кілька десят кілометрів від ставка на озері біля електростанції, де не замерзає вода. А навесні птах зустріне нову кохану. Григорій Пирлік, Ігор Лукашов, інформаційна програма «Событія», Харків.